Щодня Росія продовжує закладати своє майбутнє, щоб підтримувати свою несправедливу війну проти України. Отож, нові санкції підвищують ризик вторинних санкцій для іноземних фінансових установ, які мають справу з російською військовою економікою, обмежують можливості російської військово-промислової бази використовувати переваги певного програмного забезпечення США та послуг інформаційних технологій. Ці американські обмеження для Кремля націлені на понад 300 фізичних та юридичних осіб як у Росії, так і за її межами, зокрема в Азії, на Близькому Сході, у Європі, Африці, Центральній Азії та Карибському басейні, чиї продукти та послуги дозволяють Росії підтримувати свої військові зусилля та ухилятися від санкцій. Міністерство фінансів націлено на архітектуру фінансової системи Росії, яка була переорієнтована на сприяння інвестиціям в оборонну промисловість і придбання товарів, необхідних для подальшої агресії проти України. Міністерство фінансів також відстежує більше десятка транснаціональних мереж, які відмивають золото для визначеного російського виробника золота, підтримують виробництво в Росії безпілотних літальних апаратів і закуповують чутливі та критичні предмети, такі як матеріали для російської програми хімічної та біологічної зброї, антидронове обладнання, верстати, промислове обладнання та мікроелектроніка. Державний департамент націлений на понад 100 юридичних та фізичних осіб, які займаються розвитком майбутньої енергетичної, металургійної та гірничодобувної промисловості і експортних можливостей Росії, ухилення від санкцій та їхній обхід і посилення спроможності Росії вести війну проти України. Що також дуже важливо, це обхід Москвою санкцій в технологічній царині. Тут з'явилися нові обмеження для IT-компаній, що продають свої технології Кремлю. Підвищені ризики, прописані у положенні, означають, за торгівлю з Росією можна буде отримати штрафи або інші важкі обмеження. У координації з Міністерством торгівлі США та відповідно до зусиль Великої Сімки надломити використання російським військово-промисловим комплексом іноземних IT-систем, казначейство обмежує доступ російського ВПК до певного програмного забезпечення. Щоб реалізувати цю політику, Мінфін за погодженням із Державним департаментом випустив нове рішення, яке забороняє надавати будь-якій особі в Російській Федерації консультаційні та проектні послуги з IT, а також послуги IT-підтримки та хмарні послуги для програмного забезпечення для управління підприємством і програмного забезпечення для проєктування та виробництва. Визначення набирає законної сили 12 вересня 2024 року. Я би ще в них Windows до повного щастя забрала. Хочеш користуватися комп'ютерами і телефонами, тобто жити в цивілізованому світі, не підтримуй війну і свою терористичну державу. Але то вже, знаєте, думки вголос, як то кажуть. І вже з 13 червня перестала торгувати доларом та євро Мосбіржа. На валютному ринку та ринку дорогих металів торги здійснюються за всіма інструментами, за винятком валютних пар з доларом США та євро. Угоди з цими валютами продовжують здійснювати на позабіржовому ринку. Такі договори, а також банківська звітність використовуватимуться для визначення офіційних курсів американської та європейської валюти. Усі кошти в доларах США та євро на рахунках та вкладах громадян і компаній залишаються збереженими, запевняє російський регулятор. Додає при цьому, що і юридичні, і фізичні особи можуть продовжувати купувати та продавати долари США та євро через російські банки. Тепер давайте розбиратися у термінології і шукати ось той вплив, про який так поважно заявляють у Штатах. Отож, біржа – це ринок, де зустрічаються продавці та покупці певних товарів. Акції, облігації, інші цінні папери та фінансові інструменти. На біржі продають певні товари, і так формується їхня ринкова вартість, розробляються стандарти роботи для всіх учасників ринку. Ринок, звісно, має свої правила, зокрема державне регулювання. Це своєчергово забезпечує гарантію виконання угод і загальну надійність ринку. Буквально 1 секунда і угода укладена. Це не просто слова. Сучасні технології дозволяють швидко проводити операції, прозоро, чесно, швидко і різноманітно. Ті слова, які мали б описувати біржу. Акції банків, технологічних гігантів, розважальних продуктів, інші цінні папери – це, до речі, допомагає функціонувати державі як державі, вибачте за тавтологію. Але чи допоможе це зупинити важку воєнну економіку Кремля?
Здається, що хіба що на трошки сповільнити. Московська біржа зараз не проводить операції з євро і доларами, але ринок і надалі циркулює. Пункт перший – все ще проводяться так звані рублеві торги. Пункт другий – крім євро і долара, є ще інші валюти, зокрема юань. Це офіційна валюта Китаю, який, я нагадаю, підтримує Росію на міжнародній арені і за легендами взагалі планує підкорити країну-агресорку собі. Економічний план, думаю, теж буде доречним для КНР, а Росія намагається провадити війну будь-яким способом. Бо я нагадаю, що Кремль витратив майже половину ліквідних ресурсів на добробут ще 2023 року. Це буквально головне джерело коштів країни на так званий «чорний день». Росія почала використовувати резервні кошти, аби покрити аномальні витрати бюджету. Найбільше видатків отримала, знаєте, така пауза інтригуюча. Звісно ж, військова сфера. Порівняно з 2021 роком Росія збільшила видатки на військові потреби на 60%. І навіть попри величезні зусилля Росії регулювати економічну діру через облігації та нові податки, цього виявилося недостатньо. А бюджетний дефіцит збільшився. У грудні 2023 року Міністерство фінансів Росії продало з Фонду національного добробуту 500 мільйонів євро, 115 мільярдів юанів та 232 тонни золота, а отримані майже 3 трильйони рублів забрав на покриття дефіциту.